Вже вдруге відомий американський отохірург Річард Вагнер завітав на Прикарпаття. Він їздить по всьому світу, проводячи операції пацієнтам із вадами слуху, а ще ділиться власним досвідом зі своїми колегами-лікарями. В Івано-Франківську він безкоштовно оперує хворих діток в обласній дитячій клінічній лікарні. Під час попереднього візиту на Прикарпаття Річард Вагнер провів 30 операцій. Усі вони безкоштовні. А тому на його приїзд в Івано-Франківську завжди очікують як пацієнти, так і медики. І він, направду, тут бажаний гість. Зараз це вже переросло більше в співпрацю між організацією, яку очолює Річард, і в Івано-Франківську більш університетом, тому що є підписаний договір про співпрацю. І от з закладами також, за рахунок того, що керівництво закладів іде на зустріч і хоче також допомагати пацієнтам. Міжнародна школа, яка започаткувалася декілька років тому, і я гадаю, що це не закінчення, вона буде продовжуватися, все більше і більше. Ми в цей раз охопили 3 лікарів до цієї операції наших. Річард Вагнер є засновником міжнародної благодійної організації та професором медичного факультету університету Джорджтаун штату Вашингтон. Тому навчати – це також його фах, і він із задоволенням ділиться своїми знаннями з івано-франківськими лікарями. The future is to come here. У подальших планах не тільки продовжити приїздити і надавати освітні та медичні послуги з підготовки місцевих лікарів до проведення таких операцій. Вузькопрофільних фахівців, звісно, бракує, їх дуже мало. Та важливо ще й покращувати якість надання послуг, це теж мета моїх візитів. Якщо досі надавав допомогу діагностичним обладнанням, наразі його тут є достатня кількість для того, аби самостійно, незалежно від моїх приїздів, проводити операції в Україні. Приїзди у різні держави світу та перебування Річарда Вагнера у них фінансують благодійні фонди. Щодо перельоту до Івано-Франківська та проживання тут відомого фахівця, то це організував народний депутат України Олександр Шевченко. Чим допоміг багатьом хворим діткам безкоштовно позбутися проблем, пов'язаних із вадами слуху. Адже операції і навіть ліки для пацієнтів безкоштовні.